Найважливішою моєю дитячою навичкою була невгамовна дитяча допитливість. А про це, до речі, згадували сьогодні. Для багатьох це є. І саме тому це не є репрезентативним, бо не всім, на жаль, властива допитливість, і вчителі це добре знають, спілкуючись з дітьми. І ця допитливість, зануреність у книжки, зануреність у пізнання, вона змусила розвивати іншу навичку, бо занадто допитлива дитина опиняється у школі іноді не в дуже зручному становищі. І треба формувати навички, як себе поводити, коли ти інший по відношенню до навчання, наприклад. І я дуже сподіваюся, що те, що зараз ми спільно будемо робити, дозволить дітям, які цінують свою особливість, бути більш готовими до того, що суспільство їх не завжди буде сприймати. Це треба розуміти і треба враховувати. Ну і врешті-решт, дуже важлива, ця, до речі, навичка мені зараз дуже допомагає. От, але протягом життя я розвив собі всі іншу навичку, яка зараз є для мене ключовою. Це вміння сприймати людей, ну не те, що поблажливо, а з розумінням. І хейт, про який от казав пан Сергій, який ми всі відчуваємо, бо кожна людина, яка хоч має якесь відношення до рішень, вона завжди є об'єктом хейту. І оце розуміння людської природи, воно, от саме це є соціально-емоційна навичка, воно дуже допомагає при розгляді звернень, які відкривають переді мною таку палітру людських стосунків, таку палітру людської вдячності і невдячності, що це просто, якби я не був до цього готовий попереднім життям, ну мені вже треба було супервізія якась, бо інакше це дуже важко. Так що це допомагає. Ми всі з дитинства, і все, що ми розповідаємо, це все є. От ми є ті, хто, ким були в дитинстві, і всі вчителі, які тут зараз присутні, ми це добре розуміємо, бо те, як ми впливаємо на дітей і даємо їм можливість себе зрозуміти, відчути, ми їм допомагаємо ставати людьми, які можуть себе реалізувати. Дякую.